Вітаю! Час новин у студії Марія Котенко. На Козацькому острові у парку Топільче стартував фестиваль гончарства «Несвяті горшки ліплять». Поки що матеріал готують до ефіру, тому ми покажемо його пізніше. У таборі «Лісова казка», що у Борщівці Лановецького району, розпочався вишкіл «Козацька Січ 2018». На місці перебуває наш кореспондент Світлана Шумна, яка розповість, що там зараз відбувається. Тут сьогодні стартує проект обласного козацького осередку з військово-патріотичного вишколу. Володимир Масейко, генерал Корунжий козацтва і представник обласного осередку імені Байде Вишневецького, привіз вихованців з Барського коледжу, які інструктуватимуть дітей по зброї, по безпеці користування зброєю. Вони привезли виставку, яка визнана найліпшою виставкою арсеналу в Україні. Проведуть сьогодні конкурси, бесіди з дітьми. Такі військово-патріотичні вишколи пройдуть по всіх таборах протягом серпня. Сьогодні близько 15-ї години до Тернополя потягом приїдуть понад 30 дітей з Луганщини і Донеччини. Протягом 14 днів вони відпочиватимуть у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. Там для них проводитимуть майстер-класи із гончарства, бісероплетіння, ознайомлять з культурою Тернопільщини для дітей, організують концерт, а також повезуть на екскурсії до Збаража та Львова. Про це розповів співорганізатор табору «Україна єдина» Юрій Кулик. Дворічного хлопчика із села Криволуки Чортківського району, який перебуває у реанімації, била мати. Про це поліцейським розповів батько дитини, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліція з'ясовує обставини. Повідомлення до поліцейських надійшло від медичного закладу про те, що до них звернувся в Чортківську районну лікарню, звернувся батько з дворічним сином. У сина серйозні травми голови, він практично втратив свідомість. Значить, коли працівники поліції приїхали до батька, опитали його, з його слів стало зрозуміло, що конфлікт мав місце кілька днів тому. Проживає сім'я в одному з сіл Чортківського району, в якій виховується п'ятеро дітей. Значить, цей хлопчик, це дворічний наймолодший хлопчик, зі слів, знову ж таки, батька, коли він плакав, він почув, зайшов в кімнату, мама тримала на руках цього хлопчика, наносила йому удари руками, значить, а потім, зі слів, він впав і, значить, вдарився, можливо, головою об підлогу. Значить, це все з'ясовують, в ході слідства будуть з'ясовувати поліцейські. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за неналежне виховання неповнолітніх дітей, і працівники поліції проводять розслідування. Зазначу, позавчора, 17 липня, ми телефонували до батьків травмованої дитини. Мати факт побиття сина заперечувала, і вони нам повідомили, що дитину не били. Його ніхто не бив. Батько Михайлика у телефонній розмові 17 липня сказав, що хлопчик травмувався сам. Він сам побився до стіни. Батько обертався, бився. Я не б'ю дітей ніколи. Як щойно повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Михайло Галич, дитину перевели у хірургічне відділення. Хлопчик почувається краще. Стан хлопчика на сьогодні значно покращився. В нього добрий апетит. Сподобалася лікарняна їжа. Він активніший, не гарячкує. Притомний, як був до того, і сьогодні він переведений в хірургічне відділення з батьком для подальшого лікування. Сьогодні у Тернополі стартує фестиваль «Файне місто». Люди з обмеженими можливостями можуть отримати квиток безкоштовно. Для них облаштували зону «Територія можливостей», де люди з інвалідністю зможуть зіграти баскетбол у візку або пройти квест з закритими очима. Нагадаю, фестиваль проходить у місті уже шостий раз. Торік його відвідали 15 тисяч людей. Цього року автобуси курсуватимуть до «Файного міста» цілодобово. Там працюватимуть мої колеги. Детальніше дивіться у вечірніх випусках новин.
За добу у Тернополі народилося 10 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 5 немовлят, з них 2 хлопчики і 3 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось також 5 малюків. З них хлопчиків 3 і 2 дівчинки. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. 453 рази працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 152 рази. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на болі в животі і серці, тиск, високу температуру. Зокрема, учора о 22 годині у Коханівці біля Вишнівця сталося ДТП. Перекинувся бус, постраждали 4 людини. Вони госпіталізовані у районну лікарню. Стан стабільний. За ніч по місту госпіталізували 15 осіб, за добу – 35. 20 липня о 19 годині у Тернопільській галереї «Бункер Муз» покажуть роботи з металу, кераміки та дерева. Автор – молодий кераміст Богдан Кухарський. Працюючи над роботами серії «Пошук», експериментував з матеріалами і техніками. Митець створює театральні декорації, прикраси, скульптури та арт-об'єкти. Використовує лише природні складові – дерево, кераміку, метал. Каже, ці матеріали поводять себе по-різному, але водночас доповнюють одне одного, триватиме експозиція. Позиція до 3 серпня. Вхід вільний. 22 липня о 12 годині в парку «Воля» в місті Хоростків проведуть всеукраїнський турнір з богатирського багатоборства серед учасників АТО. Змагання присвячені пам'яті загиблим воїнам антитерористичної операції, повідомив організатор змагань, багаторазовий чемпіон України з силового багатоборства Василь Шевчук. 22 липня о 15 годині на театральному майдані стартує благодійний велозаїзд 2018. Його мета – придбання речей першої необхідності для 20 випускників дитячих будинків Тернопільської області, повідомив організатор велозаїзду Андрій Назаренко. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль припиняє боротьбу за Кубок України. Вчора тернополяни в рамках першого попереднього етапу розіграшу кубку поступилися чемпіону аматорської ліги команді «Вікторія» з Миколаївки Сумської області. Жовто-зелені двічі пропустили у першому таймі та один раз відзначились у ворота суперника. Таким чином гра завершилася за рахунком 2-1 на користь команди з Сумщини, повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. Трохи розстроєні, що так вийшло, тому що грали з командою, яку потрібно було приходити. Хоча там зібрані дуже кваліфіковані футболісти, які майже пройшли школу першої ліги, дехто навіть прем'єр-ліги. Все-таки по перших хвилинах матчу показали, що ми могли вигравати без жодних проблем, але, можна так сказати, самі собі створили проблеми, пропустили 2 дуже швидко м'ячі. Мали багато моментів, щоб відігратися. На жаль, до перерви ніяк не змогли забити, хоча б дуже мали багато моментів. Після перерви суперник взагалі зайняв оборону, аби нагнітати біля чужих воріт. Заробив наш нападник пенальті, який реалізував капітан команди Пікуль. От один м'яч відіграли, потім як не намагалися вже хоча б перевести гру додатковий час, але другий гол забити не змогли. От таким чином, на жаль, на першому етапі вже ми прощаємося з Кубком України. Матеріал про фестиваль гончарства «На святі горшки ліплять», що проходить на Козацькому острові у парку Топільче, уже готовий. Там 30 гончарів зі всієї України та Білорусі об 11 годині розпочали ліпити вогняну скульптуру. Висота глечика велетня має бути 2 метри. Богдана Сарабун щойно повернулася звідти. Вогняну скульптуру ліплять за допомогою печі. Її обпалюють вогнем при спеціальній температурі. Робимо скульптуру, велику вогняну скульптуру. Це буде глек традиційної національної форми української.
підсушувати, а там ставимо і там. Ну, робимо методом старовинним ліплення. Це називається жгутікова ліпка. Ну, тобто робиться ковбаска така з глини і кольцями накладається, ліпиться. Буде біля 2 метрів висота. В Україні, я думаю, що ніхто не робив ще такої скульптури високої і вогняної. Ось печ є, і воно на печі зразу. Зараз ми перенесемо це все туди і будемо далі на печі вже будувати, знизу підсушувати, і до суботи воно висохне. Дуже короткий срок, це, по-перше, треба висушити, і не можна зразу вигнати її вверх, вона буде опадати. Тому будемо ліпити, ну, по частинах, підсушувати, ліпити, і, ну, треба прикласти умінь всіх своїх, і щоб це все вийшло. Висохнути глечик має за 5 годин. Його, за словами Сергія Молчана, покажуть на фестивалі «Несвяті горшки ліплять і подарують Тернополю». Опалюється спочатку легким вогнем 50-100 градусів, а потім розганяється до 1000. Спочатку ліпимо глечик на повітря, вже коли зліплений, він має просохнути. Ми обмотаємо його вогнетривкою плівкою і будемо підтоплювати на легкому вогні, а потім піч розганяємо до 1000 градусів. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Цей сюжет завершує наш випуск. З вами була Марія Котенко. На все добре.